Що, мої хороші? Всім привіт! Ми з України. Сьогодні перше відео на українській мові. За всі ці роки, які я був на Ютубі, за 3-4 роки, які я вів на русском язикі, а сьогодні це все починається з нуля. Це новий канал, нова сторінка нашої життя, да? Це нова сторінка. Так що, доброго ранку, ми з України. Ніка вже встала. Їсти готово. Щось треба вкусно їсти. О, тут у тебе. Мама, не горюй. Да? Ого. Яка вкусняшка. І чайок вже приготовлений. Суші є, треба буде. Це останнє. Які суші? Все, що є. А, я думав, суші є. Вона буде. Все, що є. Ніка так каже, все, що є. Магазин. Я зараз буду бриться, короче, надо побриться и ехать, в общем, на это, на... Отлично, тебе тоже надо. На процедуры мне треба ехать, потому что мне надо с помощью что-то будет. Ребят, все равно оно что-то болит, короче, стреляю. Угу, болит, стреляю, да. Да. Шось. А, чушь. Мне такой коммент написал, сейчас, ребята, вы сейчас просто ляжете, блин. Сейчас я вам, короче, прочитаю дуже крутый коммент. Я хотів на нього відповісти. З самого утра вже. Да, хочу... Коментарі, да? А, ось що читає. Що спеціально, щоб ви бачили мої татуювання. Євгеній, я обратила внимание, що у вас на груді і передплечі татуїровки нацистської свастики. Орел з розпростертими крыльями. И волк. Это вообще-то лев. Так, дивіться. Так, це є нацистська свастика. Так, це є бандеровська свастика. Це свастика людей, які їдять маленьких дітей. Свастика людей, які вбивають старих людей. Дивіться, так, тут є два льва. Кожен із них, лівий і правий, готов з'їсти рашиста. Дивіться, оцей вовк, який у мене на плечі. Він готовий з'їсти кожного орка, кожного расиста. Це нацистські боксерські перчатки. Вони готові нокаутувати расистського ублюдка. Щоб ви розуміли. Точно, Ніка! Крила на моїй груді – це з біохімічних лабораторій, з допомогою американських якихось там технологій, да? Ці крила у цих гусей українських, бандеровських, голубів, там, воробів. І це все перетворено в орлині отакі ось крила. Це крила яду, які несуть тривогу для російського народу. Я щоб ви розуміли. А ці два льва готові з'їсти кожного орка, кожного російського ублюдка. От, щоб ви знали, що за татуювання. Ще я хочу, я не знаю, тут мертвого расиста набити на правій руці. Я не знаю, що ще можна набити? Ти будеш їсти холодне. Холодне? Холодне. Чого це я буду їсти холодне? Тому що я вже доїдаю. А, дивіться, яка їда дуже вкусна. В общем, я все вам по татуюванню сказав. Зараз ще якісь, коротше, коменти мені, бляна. Такі, бляна, десь... Ну ти поїш, а потім відповідає, або їш, а відповідає. Вот, ось написала, диви, дівчина. Я русская, очень горжусь этим. Женя, возможно, это правильно, что вы будете разговаривать на своем языке, потому что на самом деле так и должно быть, а не как-то по-другому. Не на нашем русском языке. Видишь, это вообще правильно сказала. Вот ты молодец. Вот ты девчина, я тебя дуже підтримую. Ты умничка. Правильно. Мы же в своей країні, мы повинні розмовляти на своїй державній мові. Ось і все. Ти як чуєш, коли я знімаю? Ой, червона калина. Я буду бритися. А я буду бритися. Блін, ну реально, короче, так заріс, що мама не горюй. Тема, ребята, зараз розмовляємо, в общем, по поводу друзів. У кожного із вас є компанія, є друзі. Коли ви ходите з ними до кафе, п'єте кофе, п'єте чай. Як ви розраховуєтесь? Ну, розчитуєтесь, як ви? Кожен сам за себе? Або за вас платить ваш друг чи подруга?
Ніка каже, у неї всі да, такі дівчата і такі друзі, які постійно уникали уплати і приходили... Ні, ну діло в тому, що вони не просили мене, ну, типа, купи мені теж. Ну, ми виходили з ними гуляти, і от я розуміла, що у них є гроші, але вони говорили, ой, блін, нету денег, нема денег. І мені було неудобно, ну, що я сама буду стояти кофе пити, а вона буде просто на мене смотреть. Ну ти скільки, ти постійно зустрічалася зі своїми друзями, ви зустрічаєтесь, гуляєте. Ти постійно всіх угощаєш кавою або чаєм. Платиш ти, всі мовчать, морозяться, коротше, ніхто не хоче платити. Ну я компанією не ходила, я ходила, ну, вдвоєм. Ну хорошо, вдвоєм, втроєм, не має значення. Да. Ти платиш, твоя подруга ніколи не платить. Ну, платила, але дуже-дуже іноді. Це твоя ініціатива бігом підійти і розрахуватися? Підійти першою заплатити? Твоя ініціатива? Ну, вона у мене не була так. У них просто... Вони у них нема гроші, так? Да? Охереть. А от Ніка удивляється, чому, каже, у вас, каже, в тебе такі всі хлопці благородні, типа, бля. А бо у нас, ребят, ні, в натурі, кажу так, у нас от всі, з ким я знайомий, якщо, ну, а знайомий я тільки з нормальними людьми, не з долбойобами, реально, і не там з якимись, блін, хер його знає, та фірюгами. Якщо ми заходимо, гуляємо, заходимо у якийсь бар чи кафешку, чи в Макдональдс, чи в піцерію, якщо ти перше розрахувався за всіх, послідуючий раз, кожен слідуючий раз, якщо ми заново зустрічаємося разом, а ми часто зустрічаємося з хлопцями той же компанії, ідемо, заходимо в якусь кафешку, другий платить уже за всіх. Бо кожен пам'ятає, що ти там заплатив той раз. І у нас так. Встречний вопрос у мене в тебе. А що, нету такого, що кожен розплачується сам за себе? Немає. І не уходимо по-англійськи. Отвечаю, нема. Це ж удивительно. Ніколи в житті, в моєї компанії, взагалі, в тих людей, яких я знав, ніколи не розраховувався сам за себе. Ніколи я не платив сам за себе. Ніколи в житті. Удивительно. Отвечаю, такого не було. Ну, у вас, значить, раз... дружба дівчача і дружба мальчика виключається. Так, да, навірно, так. Да. І я пам'ятаю, один случай був, коли ми сиділи в піцерії. Нам, ми заказали дуже великий стол. Були багато-багато інших людей з ну, другій компанії. І ми сиділи, і нам принесли розрахунок. Ну, счет принесли. Треба було заплатити за це все. І всі такі раз, бо компанії різні. І ми всі сидимо тут, в Смілі. А, і коли різні компанії, і ми всі, хто скільки зміг, той і положив там. Той 10 гривень, той 100, той 50. Тобто я, наприклад, я попив тільки чаю. Я попив чаю за цим столом, я не їв ні піцу, ні хіра не їв. Я взяв, дав тільки за чай. Я, ну, це один раз в своєму житті. Оце така тема інтересна, хто оплачує. Ребят, коменти все одно відкриті зараз на YouTube-каналі. Пишіть, будь ласка, бо кожен комент ми будемо читати. Пишіть, як у вас. Якщо ти дівчина, да, ти зараз на мене дивишся, ти гарна, красива дівчина, в тебе є твоя подружка, ти з нею йдеш гуляти, або з двома, або з трьома подружками. Хто з вас платить? Коли ви там кожен, поїли... Кожен сам за да. себе платить, або хтось оплачує? Да. Коли ви поїли булочку, попили кофе, там, ну от щось таке. Хто платить? Ви кожен сам за себе, кожен там дав по 10 рублів там, чи гривень. Або одна людина, я плачу всіда за всіх. Ну не знаю. Я за всіх всіда плачу. Я кажу, що це таке у мальчиків таке. І то, навірно, і, да. Не у маленьких, а у взрослих. Мабуть так. Я думаю, наверное, так. Ладно, я вже опоздаю, блін, в лікарню. Давай, пока. Ви понімали, бензину нема взагалі. Взагалі ніде нема, я навіть зараз пробував по знайомим, де можна там картки, у нас же по талонам типу дають. І навіть по талонам не можна пробити. Тупо, пусті заправки. Мабуть, буде вам видно, не знаю, видно чи ні. Ось отак усі заправки, повністю ноль. Немає, немає, взагалі немає палива. У мене ще осталось десь тут півбака, мабуть. Ух ти, йо-моє. Осталось, да, півбака і все, ну і нема. Ще є пару каністр бензина. Я не знаю, це повністю все, машина стає, я не маю змоги їздити. Жестяк повний. Отак от у нас по всій країні. Палива взагалі нема. Ніка, ти де?
Шукаю, короче, Нику по всей Смілі, ребята. Кудись пішла, каже, я піду погуляю. Хочу пройтись до фонтана. Я не знаю, де вона зараз, куди вона пішла. В общем, буду шукати. Зараз по всій Смілі ось шукаю. Свою Вероничку. Де вона, бля? Ох і Вероніка. Ох і Вероніка зараз получить. Йо-майо. Вероничка, Вероничка. Ну не знаю, ніде її нема. Все шукаю. Ніде нема нашої Веронічки. Може, кстати, вона на дитячій площадці, я вам скажу. Ніфіг делать, може бути десь тут. Це у нас, бачите, яка дитяча площадка красива, ребят. Вона Люба, кстати, тут сидить. Люба приходить, бо вона каже, скоро буде син. Я буду, каже, теж тут на цій дитячій площадці. Сидіти, всі граються. Ну, в общем, у нас така от тема. А, ось вона. Йо-моё. Вона розмовляє, наверное, з мамою розмовляє. Вона ходить, ходить. Вона Вероничка. Ребята, прикиньте, я так і знав, що вона тут. Чи машину побачила, що тікає? А ні-ні, йде, ребят, йде. Зараз виключаю. Ну, йде. Да, цього пузатіка все видно, ребят. О, пішла. Пішла кудись. Куда ти, мой карапузик, пішов? Вона пішла, гуляє. Ох і Вероніка. Зараз поїдемо. Зараз, ребят, поїду, подивлюсь за нею. Буду зараз, короче, за нею слідити. Куди вона? Де вона? Девушка, здравствуйте. А что ты гуляешь? А что такое? Я с Леркой гулял. Катаешься сам? Я с Леркой гулял. Не, у меня еще две девочки сзади. Две девочки? Да. Ну две, все, пока. Две мои малышечки. Малышечки, вылазь. Показывай. Ты катается она. Да седай. Седай, ладно. Ну да, я тебе отвезу. Было. Маме привет Прости, передавай. Тут надо привет передавай. Привет маме. Привет передавай. А, я... Хорошо. Женя, ты, тебе тоже привет, жди коровку. А, мне конфеты? Дякую. А ну, а повтори ще раз, пожалуйста, бо не чую. Кажу, я б тобі приготовила там то-то, то все, ну як ти його попреш? Та я ж приїду, я ж приїду, заберу. А, в Черкаси? Ну да. А, ну тоді хара. І тут посажу в автобус, а якщо ти її там зустрінеш, то потім нормально. Ні, я до вас приїду. Благородно. Ой, Женя. Та ні, приїду, а що? Ну, звісно, ти далеко забрався. Ні, ну так по-любому, мені ж її чи забирати, чи відвозити її по-любому. По конфети він приїде навіть на той край міста. Ну, ладно, діти, їжджайте, займайтеся своїми ділами. Ну, хорошо. Ну що, я за тобою, короче, там наблюдав. Що, де ти наблюдав? А? За тобою, де ти там лазиш, короче. Їздив, шукав. І прикинь, я під'їжджаю і говорю, ребята, говорю, вона, наверное, на дитячій площадці. А я ж тобі не дзвонив, я ж тебе не питав, де ти. І дивлю, я думав, ти може вже вдома. А ти довго тут стоїш? Ні, я тільки під'їхав, дивлюсь, ти, короче, ходиш по телефону. Я такий за тобою, оп-оп-оп, потихонечку. З тобою взагалі навіть вийти на вулицю. А що ж ти думала? Я повинно бути все під контролем, типу, любому. Ти ще жучки начнеш. Ото знаєш, так і повинно бути. Слідіть за по телефону, де я нахожусь. Тебе треба локацію свою збросити. Ребят, показати, що в мене є. Що в мене тут? Якісь салфетки, якась фігня, якась зажигалка, але я не курю. Ну, не знаю, щось ще. Так. Ні, це так став, коротше. А я слышу, какой-то мужик кричит мне с машины. Думаю, який я мужик? Я вообще-то порядочная беременная девушка. Я не оборачиваюсь, когда мне что-то кричат. Вау, о, смотри, какая башечка красивая. Вообще класс. Игорюня на ней.
красиво Беха, мне тоже нравится. Давай. А что, ты поехала у него? Какая? Я не знаю, какая, надо испытать у него. Уже красиво. А я искала Wi-Fi по центру, нашла возле Львівського красного. Wi-Fi? Ага. Ну, я пыталась понять, где в центре можно словить бесплатный Wi-Fi. Хожу, и все на паролях. Ничего нету. Я нашла. Живот. А в этой футболке не видно живот. Да, ну ладно. Там пупсики, дети все гуляют, такие маленькие. Ревут все. Да? А ты дивилась, да? Да, я смотрела. Они все ревут, плавают, такие хорошие. Девочка возле меня, я села на скамейку, девочка такая противная была, она с дедушкой была. Она его и била, и кричала на него, думаю, ну у меня будет не так. Та, ну все так кажут, что мы не так. Же надо воспитывать, а не да. закидывать. Не, надо по-любому воспитывать дитину, да, да, да. А, вот все, наверное, все сначала заглядывают, понимаешь, поэтому она такая и выросла наглая. Ну я думаю, что она будет, блин, нормально. Дітей надо, да, надо правильно провчати, надо правильно уділяти увагу кожному, і щоб дитина знала. Куди ми їдемо з тобою? Як? В ліс тебе везу. Вау! А що ж ти думала? На шашлик? Тебе на шашлик, так. Да. На... Щоб не лазила, де не треба. Туті-фруті. Я тебе зараз і на туті-фруті відвезу. Вау! Будеш знати. Ребята, хочете, щоб мені Ніку на туті-фруті відвезли? В ліс. В ліс зараз відвеземо її, коротше, на туті-фруті. А ти довго стояв на цьому? Де? На площі. На площаді? Mm-hmm. Ні, я тільки під'їхав. Я під'їхав, відповідаю, тільки розказую, що ти тут і я тебе побачу. А ще я вирішив, що я там. Ну дивлюсь, живот іде. Дивлюсь, животик іде перший. Та не видно, думаю, а, це думаю Ніка, думаю, та... понятно, це думаю Ніка. Я ж ну, слышу, кто-то ага. кричит, но я ж не обращаю внимания. Та сейчас хочу в это, в АТП зайти. Спина болит, пипец. С Леркой гуляв, с собакой гуляв, и выбежали собака, я Мулі на поводки веду. Только что? Да, и они вылетают на Мулі, я бегом, ну поняла, кто? Прыгнул. Кто вылетел? Собаки вылетели. Ну, вилітають на молі, хотіли... Так надо було на руки хватати. Та я ж хватанув і різко, короче, блін, дернувся вниз, вона ж мала, я за нею руками, і у мене, короче, спина обратно стрільнула. Я говорю, Лер, говорю, держи собаку, короче, та ми пішли, я машину забрав, вона пішла додому, я, короче, все, жесть. Блін, як мені туди заїхати? А, я ось тут упало, стану. Хватит. На мене? Только с тобой еду, сразу тошнит. У тебя какая-то манера вождения резкая какая-то. Ты думаешь? Да. Может быть, ладно, далее стану. Фух. Вот так. Оп. Че? Че она? Что это за женщины тебе пищат? Я не знаю. Вообще не понимаю. Фух. Вообще не понимаю, какого. Что? Да плохо, аж тошнит. Что, тебе реально? Да ну реально же. Что ты говоришь? Тест на коронавирус. Где? 160 гривен. Нам не надо уже тест. У нас же не надо корона. Мы уже без корона. Мы уже сделали все тест. Масочки. У нас країна без корони, бо у нас війна. Какая милая масочка. Ну, а это интересно. А, але это... воно вже немає. Кому воно нахер надо? Ну да. Мы уже вийшли з цього. І цвет красивий, как я люблю, да? Щоточка. О, смотри, крокодил и собака. Прикольно что-то. Да, какой красивый, с крокодилом. Пошли, крокодил. Мне срочно нужен такой. Пошли. Ничего такого не надо вообще. Загоди. Где? Покажи. Вау, это такое, блин, прям вообще. А, да. Да? Меч якийсь прям? Да, смотри. Друзі, я вам зараз таке покажу. У мене, короче, повний all-clusive. Дивіться, одна тарілка, друга тарілка, третя тарілка. І все тобі. І все мені, а там ще чай лежить. Стоїть. Ну, короче, стоїть. Стоїть. Да. В общем, мы сейчас будем есть, блин, что-то таке вкусное. А. Лерка, я знаю, ты дивишься, если ты дивишься, мабуть, це відео, ти ж бачиш, як я розмовляю на українській мові. Так що, якщо ти дивишся, ти мене підтримаєш, я знаю.
По-любому. Ну, да, я все жить, я ей издевался всю жизнь. Я ей просто все життя, я над ней, ну реально, бля. Я ей стебав так, что типа пипец. Типа, давай на русском, давай на русском. А сейчас, ну. Не, ну я с ней сегодня разговаривал, короче, размовляв там. Вона каже, блин, ну, вона дуже рада. Вона дуже рада. Вона каже, я тебе не ожидала. Типа, каже, я сама так розмовляю. Ну, в мене, правда, суржик. Ну, в мене теж суржик. Я і на російській, і на українській мові можу розмовляти. В общем, на той, і на той. Так що вибачте, якщо не зовсім мене там розумієте. Ух, ти хорошо лупиш, я тобі скажу. Я ж беременна, мені нужна кофе. Да. А мені ж нужно, щоб наш синочок був длинненький, високенький, стройненький, красивенький. Звісно, треба побритися мені. Ох, і тут коменти пишуть. Мама, не горі. Тут такі коменти пишуть. Нужно будет, кстати, сделать видео, как ты отвечаешь на комментарии. Ну да, десь в один якийсь там ролик по-любому надо по поводу перехождения с русского на украинский. Ну все написала. Женя, я могу вам сказать одно, решать вам, на каком языке разговаривать, какое решение вы не приняли, мы вас поддержим. Я смотрю вас очень давно, пережила с вами и горе, и радость. Я была с вами, когда у нас все ваши дни рождения. Еще когда ваша бабушка, мама умерла, я плакала с вами вместе. И когда Наташа болела, мы все переживали за нее, чтобы она поправилась. Когда наш всеми любимый Хаммер умер, я очень плакала, потому что у меня тоже кота зовут Хаммер. Я называла его в честь вашего. И когда у вас появилась Молли, вы вместе радовались. Мы вместе радовались. Если вы решите быть на украинском языке, я все равно буду смотреть вас, потому что вы моя семья. Ого, спасибо большое. Крутой коммент вообще. Угу. Очень жаль, что последний ролик на русском языке. Я так долго вас смотрела, и теперь придется прощаться. Очень жаль. Ну, 800 комментариев. Угу. Я вас всех люблю и люблю, не забывайте. А, это я. А, так. Женя, ничего же не изменится. Ты там много, читать не перечитать. Да. Тут реально дофига комментариев. Если на все отвечать, то тут даже... Дуже дякую вам за то, что вы пишете. Ребят, ну реально, и просто интересно читать. А где ты делал свой украинский язык? Пойдем. Женя, потеряешь много подписчиков, мы-то не виноваты в этом. Ну, по сути, правду пишут, если честно. Ну почему вы сговорились? Был любимый блогер, было интересно вас смотреть, а теперь придется сказать через слезы «пока». Ну, а що ж делати? Женя, дуже багато людей української просто не дивляться блогерів, які розмовляють на русскому, принципово. Їм просто огидно чути русський після звірства рашистів. Так що я думаю, що переходити на українську треба. Навіть в Польщі полякам дивно, що українці розмовляють чужеземною мовою, і вони дуже не люблять руськомовних. Таков путь. Таков путь. Дуже хороше рішення переходу на українську мову. Все буде Україна. Вы что, шутите? Женя, вы единственная, кого я смотрю. Я ни в коем случае не против вашего родного языка. Но простите, я не понимаю это. Это что, мне придется прощаться с вами? Ну, взагалі так, придется уже прощаться, це точно. Ну, я так вирішив, так що воно так і буде. Знаєш, як у мене було з каші? Mm. На все життя знаю. Я Лірки розказав. Я дуже люблю гречку. Мені ця каша гречка запомнилась на все життя. Садик. Я в садику. Сижу в столовій. Ми обідаємо. Це була молочна каша з гречкою. Біля мене сидить дівчинка. Звуть її Маша. Як зараз, пам'ятаю цей момент. І вона так бере ложку каші з молоком у цій гречки, отак їсть, і обратка у неї, і вона бра. Я йо-майо! Я запомнив на все життя, коли вона бліванула. Гречка з молоком, ну... Во, я так хочу. Люблю, це дуже вкусно, це дуже вкусно. А так що... Я не люблю сладкі каші. Не любиш? Ну це ти. Ну там, знаєш, є овсянки. Кстати, ти знаєш, що писали, що я кажу, я українка, скільки живу на Україні, ну, розмовляю тільки на українською мовою. Розмовляю українською мовою. І що? Та, знаєш, їй сказала, що у ці канвалії, вона не знала, що на українській мові ландиші будуть канвалії. Каже, ніколи не знав, я теж не знав, прикинь. Лена мене сьогодні вчила, папа.
не на українською, а українською. Так, да, все правильно. Каже не на Україні, а в країні, на, ну, в Україні. Да. Бо на Україні це значить наша держава відноситься ще до якихось держав, як, ну, да. Під руководством якийсь. А в країні то це вона уточка. Одна є ціла країна. Уточка. Уточка, проституточка. Ладно, проститутка, кстати, буде повія на українській мові. Багато хто мені казав, що... Саме головне про те, що ландиша така балі, ти не знаєш, а про те, що проститутка повія, всі не знають, да? Слухай, я не можу знайти, коротше, тут один такий комент був. Отвічаю, він такий охеренний. Я просто не можу його знайти. Коротше, якась дівчина написала, що... Сейчас я вам, если я найду цей, комент, це просто пипец. Ну, я його десь, короче, лайкав, по-моєму. Це ж можна пробити, де я тут лайкав коменти. Я, во, ось, я живу в Росії, я русская, но еще до войны начала учить украинский язык. Я против войны, я за мир мирного неба, вам над головой. Прикиньте, хтось, короче, вчить язык. Друзі, я, ну, не агітую вас і не звертаюсь до вас там з якимсь бажанням, щоб ви вчили нашу українську мову. Це рішення кожного окремо. Кожен сам рішає, да. Що для нього лучше. Кожен сам рішайте, надо вам воно чи ні. Дуже багато мовних блогерів русскоязычних, так що можете їх просто дивитися. Я не агітую, щоб ви дивилися мій канал. Це моє рішення, я так вирішив. Ми країна, ми єдина країна, у нас дуже, дуже зараз, дуже поганий час, ми живемо у війні, і ми повинні підтримувати, бо країна наша єдина. Ми єдині, і ми повинні якось контактувати друг з другом. Триматися разом. Да. Ми повинні триматися разом. Одна якось в коментарі написав одна українська наша, ну, землячка написала в коментар під відео, що ми на вас не обіжаємося, бо писали, типу, ображаємось. Ми типу, на вас не ображаємося, вона комусь російської дівчині, ну, типу, відповіла. Ми на вас не ображаємось, ну, там, не думайте, що, типу, Женя перейшов там на українську мову за те, що ви там щось, ми вас там в чомусь недолюблюємо. Ні. Дивіться, українці, ми розмовляємо на українській мові, бо ми живемо в своїй країні. В Росії живуть росіяни, розмовляють російською мовою. Англічани живуть у Великій Британії англійською мовою. Американці – американською мовою. У кожного є своя мова. І вона от задала питання. Ви ж, каже, у Росії. Ви ж не розмовляєте українською мовою? Нашою мовою? Не розмовляєте? Чому, каже, ми повинні розмовляти, типово? Ну, тому що у нас в Україні, у нас російські школи були. У нас, ну, я не знаю, як вони навіть. Ну, у нас більш демократична країна. Ми на будь-якому язиці, ну, на будь-якому язику можемо балакати. Нас не заставляють. Хочеш на... Нам вам все по барабану, на якому язику. Ну, дитина наша по-любому буде на українській мові розмовляти. Мене мама теж сказала, да. Коли... Я думаю, тільки на українській мові. Коли родиться ребенок, треба з ним розмовляти чисто, на українській мові. Чисто на українській мові, так, да, щоб він чисто на українській мові. Не такое, що ти на русском, я на українском. Да. Боже, я ніколи не думав, що я отаке буду казати. Чуєш, я ніколи не думав. Я завжди Лерку агітував. Так, ми будемо на російській. Ти сміявся з нею. Да, я сміявся. Ха-ха-ха, говорю, от ти розмовляєш. Ха-ха-ха. І говорив, що ми селючки. Да, але тепер я з вашої гвардії. З вашого села. Ви візьмете мене до своєї пісочниці? Буду з вами гуляти у вашій пісочниці. Ну, ось така справа. Ще написали, ой, для чого ви це зробили, ви потеряєте більшинство, кількість підписчиків, у вас не буде просмотрів. Хлопці та дівчата, друзі мої любі, додивіться прошле відео до кінця, будь ласка. Я все, минуле це час.
Хай буде так, слово, добре, я не завжди гарно знаю українську мову. Просто бо я вчився взагалі в русській школі. Ну я ж себе підправляю. Я український язик взагалі не знаю, але все стараюсь. Це мої уроки. Добре. І казали, ти що ви цим доб'єтесь? Та мені нічого вам доказувати. Мені не треба ці перегляди, просмотри в лапках. Вони мені взагалі не треба. Навіщо? Я вам завжди казав, рік назад, два роки назад, що мені не важливо ці перегляди, взагалі. І те, що я потеряю дуже багато своїх підписників, да, це дуже погано. Ви розкидуєтесь там, ви розкидуєтесь своїми підписчиками. Ну, це має бути так. В мене немає вибору інакшого. Я так вирішив, у нас в країні велика, жахлива війна. Нас вбивають, у нас геноцид нашого українського народу. Ми повинні об'єднуватись, щоб наша країна жила. Я повинен підтримувати наш народ. Реально підтримувати. Я люблю свою країну, я ніколи не думав, що я так скажу, взагалі ніколи. Для мене, щоб я... Я колись сказав, там, вообще, Ніка знала, що ж ти такой, ти раніше говорив, там, типа, блін, а ну тебе, типа, эта страна, нафиг надо, ти, как бы, там, а Україні так отзывался. І да, так це правда. Я взагалі не дуже любив нашого президента Зеленського, там, ну, хоча я більше цих підарасів не любив, блін, інших президентів, ніж Зеленського. Зеленського я так уже, ну так, більш-менш із всіх, які були президенти на цій країні, більш-менш я поважав Зеленського. А зараз, та я за нього, я не знаю, я за нього стану, блін, вище всіх. Просто за президента Зеленського. Бо він мій, можна сказати, якийсь там герой. Десь з якоїсь сторони. Не за того, що він там така людина там якась, там поважна. Ні, за того, що ця людина, цей президент нашої країни, він в такий тяжкий час, він стоїть до сих пор. Він знаходиться в Києві. Він нікуди не свалив з якусь заграницю, там. Він ніде не прячеться в якомусь бункері. Він постійно посіщає якісь там, я не знаю, до солдатів поранених, у шпиталях, у лікарнях. Він завжди з ними, завжди, на Хрещатику, з послами країн зустрічається. Ходить серед люду, серед усіх людей ходить. Це той президент, який в самий важкий час взяв країну на себе. Не один у той президент, який був до нього, у ті гандони, які пользувалися цією країною і питалися розвалити нашу країну. А тепер все буде інакше. У мене бажання, щоб ця країна вистояла, реально вистояла, щоб менше було жертв. Але ви всі знаєте, що війна буде до, як сказали, до останнього. Це до останнього українця. До останнього українця. І це дуже жахливо. Але немає вибору. Немає вибору, бо треба якось... Та що мені казати? Треба їсти гречку. Угу.